Так тиждень тому виглядав будинок родини Волощук з Нанкова. Внаслідок страшного буревію шиферне покриття розлетілося по подвір'ю, як паперове. Постраждали, пан Михайло розповідає, очевидцею черневого урагану стала їхня старенька бабуся, яка у час негоди знаходилася вдома сама. Господи, ви розумієте, то як почало, як убалило, то ну, страшний громот. Я вам то не годна передати, який. Що гриміло, блискало, то ну, я думаю, господи, це небо ся прорвало, це що ся стало? Я подивилася у ванну, а там дощ падає, так як на дворі. Яким подивилася в це вікно, яким увиділа, що хлів розкритий, я вам не можу передати, що то було. Я того шока, перший день мені ж не було, я тепер не... І ще не можу дойти. Потужний вітер практично повністю зніс дах, і він одразу перетворився на купу непотребу. Усередині будинку стеля намокла і вкрилася плямами, а подекуди й деформувалася. Де-не-де з'явилися й тріщини. На другому поверсі проживання стало неможливим. Ліквідовували наслідки стихії усім селом. Віднеслися, як кажуть, по-людськи. Зібрали людей, допомогли, щоб було треба мусор позбирати, одну, друге, третє. А фінансово, я кажу, це все самі. Пан Михайло ж порахував витрати на ремонт і сам. Вони сягнули майже 100 тисяч. Дуже багато стоїть, як дерево дороге, саме покриття дороге. Але я повністю підрахую, якщо збитки, приблизно під 100 тисяч гривень. Подивимося. В даний момент ще маємо якісь гроші в диспозиції, але... На що вистачить? Будемо чекати, як кажуть, допомогу. На компенсацію від держави родина Волощук дуже сподівається, аби перед усім вийти з боргів. Аналогічну біду має ще одна сім'я з Нанкова. Майже без крівлі лишився новенький будинок, куди господарі ще й не встигли заїхати. Наразі її відремонтували власними силами. Загалом внаслідок негоди у селі постраждало 40 будинків. Акти складені лише на кілька з них. По цим двом будинкам і ще 5 будинків, які ми сильно пострадали, написали. Комісію зробили акти обстеження і подали в районну адміністрацію і районну раду. Значить, там буде засідати комісія. Ну, сума два будинки, там ми так прикинули, лише покрівля 30-35 тисяч, не рахуючи ті збитки, які завдали людям внутрі вже. То вже важко порахувати, що із-за того, що потім продовжалися дощі, вода попадала в приміщення. Які будуть компенсації людям, поки що невідомо. В нашому районі постраждало 3 населені пункти, але найбільше з них постраждало село Нанково. І за підрахунками у нас є завдані збитки. Це 6 дворогосподарств, один з об'єкт соціальної інфраструктури, а саме будинок культури і обвалено міст на ділянці дороги і за нижнє селище Драгово. Збитки становлять за підрахунками близько 1 мільйона гривень. Автодорога близько 90 тисяч гривень, будинок культури, де пошкоджено дах, близько 800 тисяч гривень, і ті 6 дворогосподарств, які найбільше постраждали, це 80 тисяч гривень. Виготовлена відповідна проєктна кошторисна документація і передана на остаточне опрацювання обласну державну адміністрацію, після чого будуть відповідні звернення на Кабінет міністрів України з тим, щоб ми отримали відповідні відшкодування із резервного фонду державного бюджету. Відновлення комунальних об'єктів цілком можливе за державний кошт, чого не скажеш про цивільний сектор. Чи відшкодує уряд збитки селянам – питання, яке поки без відповіді. На превеликий жаль, у мене викликає сумнів той факт, що із державного бюджету громадяни отримують відшкодування. І от хотів би все ж таки вкотре звернутися і заакцентувати увагу на необхідності страхування майна, яке належить тим чи іншим фізичним особам.